Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо збирати 12-вольтову батарею на базі 4 комірок EVI 280 Ах. Це буде 12-вольтова батарея, яка призначена для потреб військових. Це такий, можна сказати, волонтерський проєкт. До мене звернувся мій гарний товариш з потребою у збірці такої батареї. Вона буде слугувати для живлення специфічної техніки. В тому числі це той же Starlink для забезпечення інтернету. Це техніка, яка споживає загалом небагато енергії, але споживання це довгочасне. І тому живить від того ж генератора не завжди зручно і не завжди є можливість. Тому планується для збирання така батарея на 3,5 кВт години приблизно, яка буде підключатись до інвертора 12220, там ще будуть порти для заряду різних гаджетів і так далі. Ці 4 комірки мені надала одна компанія абсолютно безкоштовно в рамках цього волонтерського проєкту. Ось сайт цієї компанії, яка надала мені дані комірки, Off-Grid Powerhouse. Їхній сайт, можете зайти також, подивитись, що вони продають, чим займаються. В описі до відео я також лишу посилання на їхній сайт. Дуже вдячний даній компанії і безпосередньо Олександру, який надав ці акумулятори. Також вони надали корпус для збирання батареї. От такого формату корпус. Я зараз покажу на сайті цей корпус. Є типу розділ DIY і корпуси для самостійної збірки акумуляторів. Є отакого формату корпус із фанери, але в даному випадку буду збирати на основі такого корпусу. Це корпус із текстоліту. Ми його складемо і подивимось більш детально, що він собою представляє. Цей корпус мені значно полегшить роботу по збірці акумуляторів, тому що не треба буде думати, як його зібрати. Там деякі моменти по збірці, звісно, треба буде допрацьовувати, але загалом цей корпус дасть можливість зібрати комірки вкупу, забезпечить певну жорсткість конструкції, подивимось його більш детально. Ще раз дуже вдячний компанії Off-Grid Powerhouse, що надали ці комірки. По даті виробництва 3 комірки 16 жовтня і одна за 17 жовтня. Давайте перевіримо імпеданс даних акумуляторів. 4-та комірка 0,18 мОм, 3,294 напруга. 3-я комірка 0,18-0,19, 3,294 майже також. 2-га комірка 0,18, 3,294. І перша 0,18, 3,294. Склав комірки докупи, подивитись геометрію. Лінійка от з цієї сторони заходить, тут не заходить, тут також трохи заходить, але далі не заходить. В цілому геометрія непогана, немає значних щілин. Це, напевно, найкраща геометрія, яку я бачу у EVI 280. По краям є щілини, але вони буквально по пів міліметра. Лінійка майже ідеально пристає. З іншої сторони трошки гірше, але все одно всередині там буквально 0,3 мм вгин. Тут така геометрія. Це дійсно класна геометрія. 3-я взагалі майже ідеальна геометрія. Посередині просто ідеальна, по краям трошки є щілини, але незначні. 4-та також.
Гарно виглядає. Ну, от із категорії А, напевно, це такі одні з найкращих варіантів EV 280, які я бачив в плані геометрії. Вони майже ідеальні. Так виглядають QR-коди, клеми. Ну, в принципі, все стандартно, нічого такого кардинального. Мені ще Віталій з даної компанії підказав, що цим маркером маркують типу мінус батареї. Напевно, коли вона йде без цієї захисної плівки, щоб людина, яка клеїть цю плівку, щоб вона правильно наклеїла плюс-мінус, щоб було правильно. Тут так само бачимо, мінус промаркований. В комплекті з акумуляторами мені надали комплект кріплень і самі перемички з луженої міді. Кріплення із нержавійки бачу і фіксатори різьби є, щоб не відкручувалось, не послаблялось контакт. Я зараз поставлю всі акумулятори на тестування ємності, прожену їх один цикл, дозаряджу до кінця і розряджу. Треба зрозуміти, яка в них фактична ємність. Олександр надав мені ще дві такі клеми для підключення до корпусу. Я хочу через них зробити напряму вихід 12 вольт без БМС, типу для можливості запуску автомобіля, якщо десь так трапиться, що акумулятор сів, щоб можна було отримати великий струм і в аварійному режимі, скажімо так, запустити авто. Поки акумулятори будуть тестуватись, я дозамовлю ще комплектуючі, яких в мене не вистачає. Там різні роз'єми Андерсона, БМС-ка в принципі є, і екранчик до БМС-ки буду встановлювати G-Kong. Це є в наявності. Дроти замовлю також, бо хочу гарні дроти використати з великим перерізом. Клеми замовлю, там різні ще багато чого. І поки це все буде їхати, по Україні буду замовляти в наявності, то якраз за цей час протестуються комірки на ємність. Давайте подивимось на корпус. Інструкція по збірці. Типу, треба взяти дно, прикрутити до нього 4 шпильки, встановити акумулятори, надягнути зверху текстолітові пластини. Зараз подивимось. Так, ось такий комплект виходить. Конструктор. Такий класний текстоліт. Купа різних елементів. Це зверху, я так розумію, під аварійні клапани отвори. Така станина. Оце нижня частина, куди будуть встановлюватись комірки. В комплекті, я так розумію, йдуть отакі 4 ніжки, типу на 4 шпильки, щоб ставити там на підлогу. Олександр мені дав отакого формату ніжки, бо там ще буде додатковий у нас каркас зовнішній, подивимось, то така ще, скажімо, експериментальна розробка. Отака задумка, встановлюється 4 комірки. Вони розділені між собою таким шаром текстоліту. За рахунок цього забезпечується розрив між банками близько 3 мм. Цей корпус він не предназначений для стискання комірок, а саме от в такому варіанті, типу для кращого охолодження. Тут не треба текстоліт встановлювати між комірками, тому що не буде прямого контакту. А хто хоче вибирати якісь варіанти з стисненням комірок, то можна подивитися на інший корпус, там з тої ж фанери. Стосовно стискання комірок чи не стискання, існує дуже багато теорій, типу треба стискати чи не треба, з яким зусиллям, як забезпечити, чи по всій площині, чи за допомогою шпильок, чи якісь пружини використовувати. Тому я для себе ще повноцінно не вирішив, чи я буду в своїй збірці 16S стискати комірки, але в даному випадку це варіант без стискання. Верхня кришка, яка закриває комірки, вона також має такі пази, типу так само забезпечиться розрив між банками, щоб вони не контактували між собою. Встановив цю верхню пластину, ця захисна текстолітова підкладка, тут можна балансувальні дроти, приклеїти на клей, наприклад. З передньої частини ще є текстоліт, до якого буде закріплена БМС-ка з цього боку.
вставляється в такий паз спеціальний. І, в принципі, цей текстоліт також забезпечить певну жорсткість конструкції. З цього боку на цій верхній пластині бачимо такий самий паз. І треба його сумістити між собою. Тут далі зверху набирається такий формат кріплень. Ну, і, типу, можна, в принципі, в такому варіанті лишити, якщо висоти вистачає для виводу дротів. Типу, на передню частину виводимо і закриваємо такою кришкою. Шпильки можна тоді підрізати. З цієї сторони виходить такий паз, через який можуть вийти дроти. Якщо висоти не вистачає, в комплекті в даному випадку були ще додаткові оці проставки, і загальна висота виходить 45 мм приблизно. Можна навіть якесь і додаткове обладнання тут розмістити, можливо, якісь перехідники, DC-DC перетворювачі там і інше. І тоді вже закривається такою кришкою. З цього боку тоді вже виходить зазор 30 мм для ваших потреб, скажімо так. Цікавий формат корпуса. Якщо 12-вольтову батарею треба зібрати з 4 комірок, то взагалі можна досить швидко його зібрати, якщо є БМС-ка. Підключив першу комірку до ЗКЄ. Буду розряджати і заряджати струмом 40 А, стиснув струбцинами. Тестую по програмі, дозаряджаю струмом 40 А до 3,65 вольт, до падіння струму 1 А, година відпочинку для акумулятора, і потім розряд струмом 40 А до 2,5 вольт і далі заряд 40 А струмом до 3,65 вольт. Перша комірка завершилось тестування. Комірка віддала на розряд 283,3 Ах 917 Вт годин. І на заряд потім взяла 284 Ах і 947 Вт годин. Підключив другу комірку для тестування. Та сама програма дозаряд і розряд струмом 40 А. І потім знову заряд. Друга комірка тестування завершилось, віддала 283,7 Ах 918 Вт годин. І на заряд взяла 284,2 Ампер години. Підключив третю комірку, запускаю тестування. Третя комірка тестування завершилось, віддала 283,9 Ампер години. На заряд взяла 284,4. Четверта комірка тестування завершилось, 283,4 Ампер години віддала на розряд. Встановив батареї в корпус, буду починати збірку. Є отакий додатковий корпус, типу зовнішній до цього текстолітового. Подивимося, як він буде виглядати. Шпильки затягнув на гровери, щоб не розкручувались. Підзібрав акумулятор трохи, встановив два запобіжники окремих. Один на 500 А. Це для окремих клем для запуску автомобіля. Якщо вийде з ладу акумулятор, то можна, в принципі, якщо акумулятор сяде, можна його завести автомобіль, підключившись напряму без БМС-ки. 500 А номінал має вистачить для запуску автомобіля. І, в принципі, навіть якщо генератор вийшов з ладу, можна також, щоб машина їхала на акумуляторі. Це будуть дроти без БМС-ки, але в аварійному режимі також можна їхати, в принципі. Якщо стоїть питання термінового запуску автомобіля і генератор не працює взагалі, то можна підключитись, в принципі, і їхати на автомобілі. Акумуляторів тут ємності достатньо, і автомобіль буде працювати без генератора досить довго. Значить, бачимо дві клеми, це дроти по 25 квадрат, заходять на запобіжник 500 А і вже напряму підключаються на клеми. От плюс-мінус дві клеми будуть силові, з яких можна взяти струм 500 А, короткочасно для запуску, довгочасно воно там не дуже, напевно, витримає, бо трохи не вистачає перерізу і клем самих, але в принципі 500 А короткочасно запустити двигун без проблем. Далі плюсова клема йде на запобіжник 150 А і до Андерсона, до роз'єма. До цього роз'єму вже буде підключатись інвертор і зарядний пристрій також. Балансувальні дроти, я їх ще поукладаю більш красиво і тоді ще покажу. Термодатчик один закріпив на корпус зверху, а інший між батареями там всунув. Якщо температура по цим датчикам перейде виставлену межу, можна налаштувати, щоб
акумулятор взагалі відключився, ну або буде і буде видавати помилку також БМС-ка. Значить, мінус силовий так само, 2 дроти в паралель по 25 квадрат. І один дріт 25 квадрат, 4 АВГ заходить на БМС-ку. Я розділив по двом клемам, щоб навантаження розходилось, скажімо так, рівномірно по клемним площадкам. Тут так само розділив і на Андерсон роз'єм. Також ще один запобіжник на 10 А для двох прикурювачів. Ну, типу один прикурювач, а тут USB роз'єми. І через кнопку будуть комутуватися. Оцей роз'єм Андерсон, він на 175 А. У нього гільзи такого формату, дивіться, яка товста мідь. І він без проблем витримає 175 А, типу контакт до контакта підключається в роз'єм і має тримати добре струм. Типу ось роз'єм в роз'єм. Не можна плюс-мінус переплутати, бо плюс йде до плюса, а іншою стороною він просто не підключиться. Такий гарний варіант силових роз'ємів. Може його там не дуже зручно підключати, бо він так досить туго входить. Але має тримати струм нормально і захист від переплюсовки, що не можна іншою стороною підключити. БМС-ка Жиконг 200 А, номінальний струм, 2 А струм балансування, дроти і дисплейчик ще врізав сюди. Думав його всередину типу сховати, щоб лише був видно екран з тої сторони, але тоді треба з кнопкою думати. Оцей зовнішній корпус виконаний із такого композитного матеріалу, типу алюміній, пластик і з тої сторони також алюміній. Він пофрезерований був. Я ще додав тут такі кріплення, хочу його зробити більш жорстким, щоб передня стінка прикручувалась, верхня так само буде прикручуватись на гайках, щоб тримати добре міцність, жорсткість корпусу. Тут будуть гайки, гровери, там, щоб панель передня буде прикручуватись до цих болтів. Сховав дроти у гофри. Вийшло, може, там не дуже красиво, але вирішив, щоб була максимальна ізоляція. Типу 2 шари ізоляції, навіть ці силіконові дроти поховав. Тут, можливо, також надіну, як вже буду підключати їх. Надів, де можна, гофру. Поприклеював додатково ще роз'єми, дисплей. Ці роз'єми також поприклеював, щоб на випадок вібрації, щоб не відключилися. Помилково протестував уже під навантаженням. До інвертора зробив такий дріт. В принципі, все нормально працює, ніде нічого не нагрівається. Закрив запобіжники кришками додатковими. І якраз верхня кришка встає і не заважає запобіжникам. Все якраз ідеально помістилося. Кришка прилягає щільно. Вирішив перекрутити трохи БМС-ку, дав зазор між БМС і корпусом близько 5 мм, для кращого охолодження тої стінки. І додав ще такий козирьок, типу якщо через вентиляційні отвори зверху будуть потрапляти краплі вологи, то вони, щоб туди до електроніки не потрапляли, до транзисторів, а стікали в нижню частину і там через ті отвори вже вода, в принципі, може витікти. В ідеалі краще його взагалі цей акумулятор накривати, якщо якийсь дощ іде, але всяке може трапитись, розумію, тому додав такий козирьок. Прикрутив верхню кришку, поклав зверху запобіжники, зіп-комплект, 3 запобіжники, 2 оці силові, мега називаються, це автомобільний формат, вони такі досить великі. І один 15 амперний на периферію, на прикурювачі. Ну що, загалом завершив збірку акумулятора. Значить, на передній частині дисплей до БМС-ки, на якому відображається рівень заряду акумулятора, напруга і струм. Струм робочий, і струм розряду і струм заряду. Кнопка для включення USB. Типу тут прикурювач, можна звичайні автомобільні сюди гаджети вставляти, а тут USB. 2 роз'єми 1 А і 2,1 А. Встановив отакі ручки до тих шпильок, які були. Прийшлось їх трошки обрізати по висоті.
Ці клеми закрив заглушками. Значить, до них можна підключитись, щоб завести двигун. Типу 500 А запобіжник захищений. І все, без БМС-ки. Типу аварійне використання. З цього боку роз'єм Андерсон для зарядки і для підключення інвертора. І заглушка така встановлена. Можна зняти і підключити тоді вже або зарядний пристрій, або інвертор. Загальні габарити не дуже великі, бачимо порівняно з рукою, але вага 29 кг, тому в принципі бажано переносити вдвох, взявшись один за одну ручку, другий за другу. Ну або в принципі 29 кг можна одному переносити, то не дуже тяжко, але вдвох зручніше переносити. З цього боку ніяких немає роз'ємів, нічого. І задня кришка так само нічого немає. Знизу надходить холодне повітря і зверху виходить для охолодження і комірок, і БМС-ки. Якщо буде йти дощ, то бажано акумулятор накривати якоюсь тряпкою, щоб всередину вода все-таки не потрапляла. Вона через нижні отвори вийде, але то не бажано все-таки. Зараз поставлю акумулятор на заряд, дозаряджу його і потім на розряд подивимося, скільки кВт годин він віддасть. Має віддати близько 3,5 кВт годин енергії. В якості блока живлення буду використовувати такий промисловий блок живлення Flatpak 1500, 24 вольти 50 А. Ну, у нього регулюється напруга, типу виставлю близько 14 вольт, 50 А струм буде заряду. Я його використовую разом з джерелом безперебійного живлення APC для швидкої зарядки акумуляторів. Ну, а в даному випадку буде заряджати акумулятор, який зібрав. Підпаяв дроти 10 квадрат КГ на клеми. Вирішив припаяти напряму, щоб були мінімальні втрати. Раніше було тут болтове з'єднання, але воно трохи нагрівалося. Ось так виглядає всередині блок живлення, може хто не бачив. З цього боку два серверні вентилятори для продування. Вони продувають через радіатори і викидають повітря на цей бік. Є індикатор струму, градація 5 А, типу від 5 до 50 А буде засвічуватись по одному світлодіоду. Регулювання напруги на передній панелі резистором, а струм регулюється цим нижнім резистором. Вивів з блока живлення дроти КГ. Вони там, в принципі, ізоляція дуже товста і надійно закріплені, не мають нічого перетиратись. Тут також я підпаяв дроти. Цього дроту КГ, у нього 4 мм ізоляція, товщина ізоляції, він дуже міцний, але в той же час, в принципі, гнучкий. Це виробник Крок ГТ Запоріжжя. Я цей роз'єм уже опресував. Хотів показати стосовно пресів. Значить, оцим пресом опресувати отакі гільзи, ну це майже нереально, тому що товщина гільзи 2 мм і просто не вистачить зусилля. Ось мені вже прийшов отакий прес гідравлічний, я вже ним опресовував для блокоживлення, тому що в акумуляторі я паяв. У мене ще не було преса в наявності. І я нагрівав ці клеми газовим пальником, і туди за рахунок припою там контакт виходив дуже гарний. Але тут вирішив вже спробувати опресувати за рахунок гідравлічного пресу. Значить, ці гільзи вони на 35 квадрат дріт розраховані. Я взяв в 3 рази склав 10 квадрат дріт, всунув його туди і от запресовую в такому вигляді. Вставки використовую на 35 квадрат, і за рахунок товстої гільзи воно дуже гарно обжимає і нема ніякого шансу, що воно випаде взагалі. Вилазить дріт з ізоляції, а всередині лишається досить міцно. Ну і дублюю опресування в максимальній кількості місць, щоб більша площа опресування була. А потім ці заусениці вже можна чимось зішліфувати, зрізати. Я замотую її застрічкою і потім ще в термоусадку дублюю додатково. На жаль, немає синьої термоусадки чи чорної, лишилась лише зелена. І потім вставляю вже в роз'єм Андерсон, значить мінус до мінуса. Ми бачимо там такий підпружинений
контакту, це пружина, вона впирається у цю частину роз'єма і не дає йому випасти назад. Типу я його вставляю. Він клац і вже назад не випадає. На дротах ще роблю надписи, типу плюс 12 вольт і мінус 12 вольт. Ось так виходить. Додаткове маркування не завадить. Ну і все, в принципі, цей роз'єм, його можна витягувати навіть за дроти. Мідь ніколи не вилізе із опресованих тих накінечників. Ну, брати і за роз'єм, і частково за дроти можна. Є ще додаткові ручки на ці роз'єми такого формату, але їх не було в продажу. Тому буде такий варіант. Напругу виставляю 13,8 вольт, поки що побачу, можливо зроблю і більшою, але в принципі 3,45 вольти на комірку, навіть якщо хлопці забудуть виключити зарядний пристрій, то в буфері 3,45 для літій-залізофосфатних акумуляторів це в принципі така трошки завищена напруга, але нічого критичного не має бути. І балансування на 3,4 вольт початкове виставляю, а захист по БМС приблизно 3,6-3,65. Заряджаю акумулятор, підключив до блока живлення Flatpak. Ще хотів сказати стосовно корпусу. Я його робив максимально жорстким, додавав різні болти для посилення стінок, кутики там деякі додавав. Робив його максимально жорстким, щоб можна було його і переносити не один раз, і щоб він тримався купи, тому що вага велика і він повинен бути жорстким. Ну, тим паче для тих умов використання, які заплановані для цього акумулятора. Повний заряд акумулятора за допомогою цього блока живлення Flatpak буде займати близько 6 годин. Якщо хлопці скажуть, що буде необхідність у пришвидшенні терміну зарядки, то придбаємо якийсь інший блок живлення. Бачимо, зарядний струм зменшується, вже 3 поділки, типу близько 15 А. Візуально можна також бачити по світлодіодам і по індикатору БМС також. На БМС відображається струм заряду 12,5 А, рівень заряду 80%, тому що потрібно провести повний заряд до 3,65 вольт, і тоді він вже перерахує свої відсотки більш правильно. Підняв напругу на комірках до 3,65 вольт і рівень заряду 100%, вже БМС показує. На дисплеї також 100% рівень заряду. Підключив інвертор до акумулятора і ваттметр. Значить, буду тестувати на навантаженні близько 600 Вт, 550, зараз подивимось. 560 Вт. Акумулятор заряджений, 99%. По БМС відображається 573 Вт. Ну, типу, близько 15 Вт йдуть на втрати на перетворення і холостий хід інвертора. Напруги по коміркам бачимо. Почали зменшуватись. Початок тестування 18 годин 26 хвилин. Інвертор у хлопців вже є, я їм передав раніше. У них буде не цей використовуватись, я їм просто дроти передам, типу Андерсон і під клеми під М8. І буде там інший інвертор, також чистий синусоїдою на 2000 Вт номінальна потужність, ну типу 1,5 кВт він тягне нормально. Споживання 580 Вт, акумулятор віддав 0,5 кВт години, 525 Вт годин, рівень заряду 85%, бачимо на БМС так само 85%, споживання 45 А. 19 годин 20 хвилин зараз. Напруги по коміркам такі 3,28 вольт, в принципі всі 3,28, 3,29, ну напруга змінюється. 1827 Вт годин віддав акумулятор, 3 години і 10 хвилин майже. Значить, рівень заряду 48%, струм 47 А. Напруга по коміркам така. Ще стосовно температури хотів сказати. Значить, два температурних датчика, один 27,2 градуси і один 27,9. Один встановлений зверху на комірках, а один між ними посередині.
Температура мосфетів 33 градуси, а в приміщенні зараз 25 градусів. Типу на 2 або 3 градуси температура більша комірок, ніж в приміщенні. 47 ампер струм розряду. Відповідно, все одно якийсь нагрів буде і комірок, шин, з'єднань всіх, БМС-ки. І деякий нагрів буде. Але на 2 градуси чи на 3 це небагато, незначний нагрів. Пройшло 5,5 годин, акумулятор віддав 3,3 кВт години. Напруга на одній комірці вже 3 вольти. В принципі, і на першій, і на другій. На третій, четвертій трошки більше. 5% залишилось заряду акумулятора, БМС-ка так відображає, виходячи з того, що я виставив 280 Ах, хоча фактично там 283 Ах. Як варіант, я буду налаштовувати відключення десь на 2,9 вольт, щоб нижче 2,9 не розряджати комірки. Але зараз протестую до 2,5 вольт. Залишилось 2% заряду батареї. Інвертор почав сигналізувати про розряд 10,3, 10,2. 2,5 відключення по БМС має бути. Зараз, напевно, відключиться. Все, БМС відключила. Не показав, скільки по ваттметру акумулятор віддав, він вимкнувся. Там близько 3,4 кВт години було. І зараз ставлю на заряд акумулятора. Запустив заряд, струм 50 А. Напруга стрімко зростає на комірках і загально. Рівень заряду 0% відображає. Коли БМС відключила, то рівень заряду відразу впав із 2 чи 1%, здається, до 0. Пройшло 10 годин, акумулятор зарядився, він зарядився за 6 годин. Напруга 14,05 загальна і по 3,5 на комірках. В принципі, можливо, трошки зменшу, десь до 14 рівно, щоб було. Все, тестування акумулятора завершив. Буду зараз запаковувати і відправляти хлопцям. Ще раз велика подяка компанії Off-Grid Powerhouse за те, що надали комірки і корпуси для збірки цієї батареї. Якщо хлопці військові зможуть відзняти хоч якісь 10 секунд стосовно використання цієї батареї, що вони її отримали і так далі, то я прикріплю зараз до відео також. А так, всім дякую за перегляд і гарного дня. Тож, сьогодні ми попробуємо протестувати наш новий акумулятор разом з інвертором на тривалість роботи нашої наземної станції. Так, пробуємо умікати. Є в нас 220 вольт. Так. Має у нас все запускатися. Пішло діло. Дивимося, скільки в нас тут. Небагато. Поки що 8 ампер. На жаль, не зможу підключити до цього всього діла антени. Я думаю, з антенами було б значно цікавіше. І більше споживання було б. Наразі подивимось просто, скільки споживає сама наземка разом з двома моніторами.